Триває телевізійний марафон на телеканалі «Миколаїв. Народжені вільними» з нагоди Дня Незалежності України. У нас наступний гість в студії. Виконуючий обов'язки голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бунь. В'ячеславе Валентиновичу, доброго вечора. Добрий вечір. Вітаю вас з Днем Незалежності. Спасибо, вас, ваших рідних і близьких. Всього самого найкращого, всебічних гараздів. Попередній мій співрозмовник, миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, зробив комплімент обласній владі, яка доклала максимум зусиль для того, щоб сьогодні організувати для миколаївців справжнє свято. А тому, якщо основне навантаження все-таки було на плечах обласної влади, то я хочу якби задати вам таке закономірне запитання, В'ячеславе Валентиновичу, що хотілося передусім зробити і організувати сьогодні у день 25-річчя Незалежності України для миколаївців? Ну, во-первых, все-таки хотелось организовать праздник в виде счастливых, довольных людей. Скажу откровенно, к сожалению, мы не обладали теми бюджетами, которыми обладали там еще 4-5 лет назад, при таких празднествах, когда была возможность приглашать дорогих артистов, устраивать дорогое шоу. Сегодня, наверное, это было бы отчасти даже и неуместно. Поэтому фактически мы сработали, можно сказать, с нулевым бюджетом. Полностью все мероприятия, все выступления были сделаны силами наших николаевских коллективов, творческих, спортивных, николаевских артистов, а также общественников, волонтеров и просто граждан. Вячеслав Валентинович, может, это и на краще? Розумієте, ну, зрозуміло, приїхала зірка з Києва, там, запросила серйозний гонорар, відпрацювала якусь там частину концерту, а тут найголовніше, власними силами, можливо, це і для об'єднання, ну, власне, громади миколаївців, знаєте, теж важливо. Все було дійсно дуже іскренне, і ще раз говорю, ніхто із артистів не попросив ні копійки денег. І це здорово, насправді. Здорово, здорово, во-первых, здорово. Начался сам праздник. Начался он несколькими торжественными шествиями, в том числе самое грандиозное шествие прошло у нас по улице Советской, во время которого пронесли 150-метровый флаг Украины. Я думаю, что такого шествия и такого флага не было сегодня ни в одном городе. Потом была торжественная часть, был, опять же, дневной концерт. Я не знаю, описывали ли вы то событие, которое происходило у нас на набережной. Ну, звичайно, звичайно. Ребята, да, тоже все было очень шикарно сделано, установлен национальный рекорд. По-моему, на воде единовременно находилось 730 флагов, символов Украины и так далее. Ну, це специфіка нашого міста. Тобто, да. Ми, прекрасна ідея, ми скористалися тим, що ми місто корабелів, місто яхтсменів, мореходів, скажімо так, і зробили, ви знаєте, я вам хочу... Байдарочників, каноїстів, просто любителів отдыха. І так далі, і так далі. Я вам скажу більше, ми сьогодні в ефірі показували сюжети, ну, ви переглядали їх сюжети саме з Донецької області, наші колеги готували нам дайджест такий великий, тих, як святкували саме на Донбасі День Незалежності, День Прапора України. І це такий обмінний, скажімо так, був матеріал. Ми їм, в свою чергу, надіслали теж сюжет про те, як святкував Миколаїв, і саме про регату і встановлення цього національного рекорду, тому що їм це дійсно було цікаво. Так що це, ну, прекрасна ідея. І не можу не запитати у вас, власне, те, що я запитував вже і Олександра Федоровича. Ваші враження, от особистість і враження, розумієте, якісь відчуття. Що ви відчували, коли були сьогодні у центрі міста, серед людей, серед миколаївців? Енергетика яка була? Енергетика, сплошний позитив. И вы знаете, что было для меня важно увидеть, что для людей этот праздник действительно становится одним из самых главных праздников в их жизни. Сегодня было очень много искренности. И сегодня вечером, когда на наш концерт, я скажу, что в 19:00 начался очередной концерт, опять же сделанный силами наших николаевских музыкантов, артистов, я пришел специально посмотреть их где-то перед тем, как ехать сюда на передачу. Площадь перед сценой была полная, люди улыбались, люди ходили счастливы, и, наверное, это самое главное. И я хочу еще раз поблагодарить всех тех, кто принял участие. И приветствовать, Миколаев. Я однозначно, да, в очередной раз воспользуюсь случаем, в очередной раз поздравлю как николаевцев, так и всех граждан Украины с Днем Независимости. Пожелаю каждому крепкого здоровья, благополучия, достатка. А всей Украине пожелаю мира, добра и процветания.
Еще раз хочу сказать спасибо всем, кто принял участие в организации этого праздника. И отдельно хочу сказать спасибо тем нашим ребятам, которые воевали в зоне АТО и которые сегодня воюют в зоне АТО, обеспечивая нам возможность здесь вести мирную жизнь, радоваться и наслаждаться этой жизнью. Вячеслав Валентинович, я щиро вдячний, що ви у своєму графіку щільному знову ж таки знайшли можливість завітати сьогодні до нас у студію, взяти участь у прямому ефірі, привітати миколаївців. І ще раз висловлюю вам подяку і вітаю вас з Днем Незалежності. Спасибо. Всього найкращого.